Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно говорив з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Годинна розмова, передусім безпекова тематика. Ситуація на полі бою зараз, зброя для наших воїнів, снаряди. Подякував за виконання попередніх оборонних домовленостей. Звичайно, в кожній розмові приділяємо значну увагу довгостроковій безпеці та гарантіям миру. І не лише для нас. І завжди результативна. Польща цілком реалістично сприймає потребу в членстві України в НАТО. І це об'єктивна потреба. Ми разом напрацьовуємо конкретний зміст для саміту Альянсу у Вільнюсі. Це саме той момент, коли мають бути повністю розбиті російські припущення, що нібито хтось в НАТО досі боїться Росії. Такі припущення підживлюють російські агресивні амбіції. Маємо і можемо їх знешкодити. Дякуємо Польщі за підтримку України і реального посилення НАТО. Не лише сьогодні, а й протягом усього тижня дуже предметно готуємось до конференції з відновлення України, яка вже наступного тижня відбудеться в Лондоні. Це буде вагомий захід, дуже представницький, який об'єднає і політичні, і бізнесові зусилля заради відновлення нашої країни та нормального життя наших людей. Ключовий український принцип простий і справедливий, а саме, жодної руїни в Україні не залишиться. Все відбудуємо, все відновимо. І вже точно знаємо, які кроки, в якому таймінгу та якими силами потрібно зробити, щоб перемогти російську агресію і нашою відбудовою. Коли руїни зникають, то програє не просто агресор, а сама ідея агресії, і це буде. Щодня, готуючись до цієї лондонської конференції, проводимо тривалі та глибокі підготовчі наради, всі потрібні державні інституції залучаються різного рівня і робимо все, щоб під наше бачення, українське бачення, як і завжди, змістовне був підготовлений і відповідний рівень міжнародних домовленостей. Продовжуємо і нашу комунікацію з партнерами щодо російського ракетного виробництва. Сьогодні російські нелюди завдали чергових ракетних ударів по Одесі з калібрів. Десятки компонентів цих калібрів поставлені в Росію з інших країн. Очевидно, що кожен такий шлях постачання – це шлях посилення терору. Світ має інструменти, щоб перекрити всі подібні шляхи. З кожної країни, від кожної компанії, чиї компоненти використовуються російськими виробниками ракет. Підписав сьогодні нові укази про відзначення наших воїнів державними нагородами, зокрема, і воїнів повітряних сил, нашої протиповітряної оборони, саме тих героїв, які щоночі, щодня рятують життя наших людей. Також нагородами відзначені наші розвідники та військовослужбовці Збройних сил, бойових бригад та підрозділів. Загалом 331 воїн. 331 героїчне життя. Будь ласка, завжди пам'ятайте, що ми усі в Україні зобов'язані своїм життям тим, хто став на захист життя нашого народу і незалежності. Повага до наших воїнів, повага до рідних наших воїнів, повага до дружин та чоловіків, усіх тих, хто став на захист держави, це безумовно. Вдячність цим людям – це безумовно. Україна вміє бути вдячною, і це варто показувати щодня. Дякую усім, хто воює і працює заради нашої перемоги. Особливо дякую кожному і кожній, хто зараз в боях на сході та півдні нашої держави відкриває Україні стратегічний простір. Простір руху до перемоги. Дякую усім, хто зараз і в наступі, і в обороні, хто штурмує позиції окупантів та хто відбиває їхні штурми. Дякую усім вам, воїни, за хоробрість, за стійкість та за кожен метр результату. Слава нашим героям! Слава Україні!